Давній Китай, де формувалася цивілізація давнього Китаю. Географічна Китай відділений від іншого світу Тібетськими горами із Заходу, величезною пустилою Гобі з півночі, а зі Сходу і Півдня береги Китаю омиває Тихий океан. Китайці називали. Свою країну серединним царством, а також піднебесною, вважаючи її центром світу. давні хлібороби Китаю, так само як і хлібороби Єгипту і Месопотамії, селилися на берегах річок. Але водночас близькість річки була дуже небезпечною. Не випадково в давніх китайських письменах слово нещастя записували ієрогліфом, який зображував водяну стихію. Для боротьби з повенями китайці будували греблі, копали канали. Перші держави в Китаї у третьому тисячолітті до нашої ери, відповідно до давньокитайської китайської легенди, правителем піднебесної обрали великого Юя, який урятував китайців від страшної повені. У третьому столітті до нашої ери володар царства Цінь Інчен зміг об'єднати під своєю владою всю країну, була проголошена імперія Цінь. А Інчен проголошений першим імператором династії Цінь Цінь Чі Хуанді. Імператор провів низку реформ для впорядкування державних справ. Для того щоб зміцнити єдність держави, Шихуанді наказав знищити всі документи попередніх століть, що не належали до династії цінь. Крім цього, він спалив велику кількість книжок, що, на думку імператора, могли похитнути його владу і стратив більш як 400 вчених. Зростання богатства держави давало можливість будувати великі імператорські палаци, міста. Найвідомішою спорудою за всю історію Китаю є Великий Китайський Мур. Його почали зводити ще в VII столітті до нашої ери для захисту від кочовиків за представника династії Хань. 206 рік до нашої ери, 220 рік до нашої ери імператора Уді було прокладено великий шовковий шлях з Китаю та країн Азії до Європи. За легендами, виробництво шовку виникло близько 5-го тисячоліття до нашої ери. Його до Китаю привезла дружина імператора Лейц Цу. Щоб зберегти таємницю виробництва, шовку вивозити тутових шовкопрядів з Китаю заборонялося під страхом смертельної кари. Лише в 555 році монахам вдалося вивести кілька личинок комах до Візантії. Тоді розпочалося виробництво шовку і за межами Китаю. Ранги в китайському суспільстві. Китайське суспільство було чітко розділено на п'ять рангів груп. На чолі стояв ван, правитель, що називав себе єдиним серед людей. Нижче стояли інші ранги, які чітко підпорядковувалися вищим. Ранг визначав не тільки місце людини в суспільстві, а й умови її життя, житло, одяг, їжу, а також поховання. Описана система суспільних відносин базувалася на вченні відомого китайського філософа Конфуція. Він учив доброчесності і відповідальності, навчав своїх численних учнів грамоти і правил поведінки. Конфуцій вважав, що в кожної людини є своє місце в суспільстві та свої обов'язки, які необхідно виконувати і бути гуманним. Людяним. Ці ідеї лягли в основу китайської релігії, конфуціанства, яке багато століть визначає традиції Китаю. Культурна спадщина Китаю. Культурні традиції давнього Китаю збереглися до наших днів. Цьому сприяли релігійні вчення, уже відоме нам конфуціанство та даосизм. Учення даосизм створене Лао Цзи – Учить, що скрізь і всюди є великий Дао, загальний закон буття, який дає початок і форму всьому у світі. Сенс цілі щастя життя полягають у пізнанні Дао шляхом самовдосконалення. Однією з причин популярності Даосизму і серед народу і серед знаті було вчення про довголіття і безсмертя. Лао Цзи виступав за рівність між людьми. Це робило даосизм популярним серед простого люду. До визначних пам'яток давньої китайської культури належить китайська писемність і єрогліфи. Китайці наприкінці першого тисячоліття до нашої ери першими винайшли спосіб виготовлення паперу з ганчірок, кори дерев і бамбука. Згодом володіння письмом переросло в мистецтво. Каліграфії, малювання і іерогліфів. Своєрідність китайського мистецтва полягає в єдності поезії, живопису і каліграфії. Високого рівня в Китаї досяг розвиток науки. Китайські астрономи в 104 році до нашої ери обчислили, що тривалість року становить 365,25 доби. Склали точний календар. У Китаї добре була розвинена медицина. Особливим методом китайської медицини є акупунктура, голковколювання, в особливі біологічні активні точки на тілі людини. У Китаї вперше в історії людства навчилися виробляти папір і порох, туш і лак, гармати і кулі. Винайшли друкарство, виготовили перший компас і сейсмограф. Прилад для визначення сили землетрусів.